Житомирянам чий будинок чи квартира зруйновані внаслідок російських бомбардувань або непридатні для життя, зможуть виплачувати матеріальну допомогу без договору оренди житла та одним платежем. Відповідне рішення прийняли сьогодні, 10 червня, на засіданні виконавчого комітету. Оскільки в окремих випадках досить складно винайняти житло і особливі обставини родини можуть це ще додатково ускладнювати, є люди, які воюють, яким не може наразі там в зв'язку з станом здоров'я або іншими причинами, які є особливими, займатися оформленням договорів оренди, без наявності договорів оренди за бажанням, за письмовим зверненням заявника на підставі рішення виконавчого комітету, така проплата може бути здійснена їм одним платежем до кінця року. Тобто без щомісячної розбивки ми платимо відразу з місяця звернення. Тобто якщо це червень, ми множимо там на скільки 7-8 місяців, і людина зразу отримує одним платежем цю суму. Тому що ми розуміємо, що до кінця року навряд чи вони зможуть повернутися у свої зруйновані приміщення. За словами директорки департаменту соціальної політики Житомирської міської ради Вікторії Краснопір, за травень виплати за оренду житла отримали вже 48 родин. Ми виплачуємо уже з травня місяця, починаючи, тим людям, які ми звернулися і подали договори оренди. І от наразі таких людей 48 і більше ніж 200 тисяч сума – це за місячну травневу оренду. Щоб отримати цю компенсацію, потрібно звернутися до ЦНАПу або Прозорого офісу, каже Вікторія Краснопір. Для того, щоб люди оформляли заявку, вони звертаються на Михайлівську 4 в ЦНАП наш або Прозорий офіс за адресою площа Польова 8, 106 кабінет. І люди будуть звертатися, ми всім допоможемо. На сьогодні жодної скарги на роботу Департаменту соціальної політики немає.